такий козачок у нас залишився, як пам'ять. Це будинок моїх батьків, вони все життя його будували, залишили нам. Ми намагались будувати щось, добудовувати, поробили всі ремонти. Доробили повністю ремонт у нашій кімнаті, нове ліжко, агром величезне було. Один раз тільки там заночували, як приїхала до батьків на вихідні, один раз і все. Який прилетів до нашого будинку і знищив його. Залишилася як історія дітям, внукам. Добрий день, ми родина Підлісних. Проживаємо в Макарові. Сталося так, що ми залишились без нічого. Всі 20 років нашого подружнього життя канули просто. Життя зупинилось на певний період часу. Дочка нам прислала смс-повідомлення о 5 ранку. Мам, ти не спиш? І я подарвалась, що таке. Я халат накидаю, вилітаю на вулицю і чую, що дійсно щось відбувається. Ну, звісно, як і у всіх, телевізор, новини, кажуть, війна. От так от ми і дізналися, що війна. У мене в блоці дівчина, вона з Бучі. І тато згодився нас підвезти до Макарова. Але бензина не вистачило. І вони залишились в Бучі. А саме в той період почали летіти вже на Гостомель. Я охотник, в мене є рушниця, і я якби був теж задіяний тут по вулиці. Ховатися тут нема. У нас погреба нема, да. У мене в кумів там за Бродком. У нього погріб, 5 діб у погребі ми там пробули. І 4-го числа якось рано було, що затишні якісь. Кум з чоловіком вийшли, подивитися, хоч хтось живий ходить, висовується з дворів. І вони залітають до нас в погреб, у вас 3 минути, ми сідаємо в машину і уїжджаємо. Ми навіть додому не заїхали. Ото все, що у нас було з собою, це маленька валізка і документи, все. І отак от ми сіли в машину, в чому були, в чому сиділи в погреб. Отак ми і виїхали. 2 машинами ми виїжджали. Ні в Житомир, ні в Київ нам зразу наші війська сказали, навіть не здумайте. Якщо їдете, то їдете прямо. І через міст, ще тоді міст був, і через міст бігом, каже, як швидше, якомога швидше. Під вечір виложили в Фейсбук наш селищний голова, що типу 28 березня був самий жорстокий обстріл Макарова. І засняли на відео, що волонтери в місті селищним головою вилітають просто із Макарова, і вони ж, звісно, минають нашу хату. І на обривку, на кусочку того відео я бачу, що горить наша хата. Потім з'явився зв'язок, вже почали сусіди дзвонити, що да, дійсно, у вас вже нема нічого. Ми вам очень-очень-очень благодарны за этот наш дом, що ви нам подарили.
Спасибо, спасибо вам. Воно то своє, і я тут буду в себе вдома. Це ще бомба. Людей.